Вітаю вас на першому міському традиційне для цього часу інтерв'ю дня. І сьогодні на календарі вже 20 серпня. До Дня Незалежності України залишається небагато часу. Сподіваємось, свято на цей ювілей буде яскравим. Про всі події, які запланувала міська влада, поговоримо прямо зараз. В нашій студії голова департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради Олександр Жильцов. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую, що знайшли час на нас. Скажіть, будь ласка, свято дійсно 30 років незалежності. Мені здається, всі готові, всі щось готові. І жителі центру міста дуже часто по ранку чують, як літаки пролітають над нами, відпочиваючи на березі, бачать кораблі. Тобто ми розуміємо, що готується, як мінімум, готується військова частина, військово-морська. Ну, є ще і цивільна частина для всіх інших. Давайте почнемо все ж таки з військово-морської частини цього свята. Що буде відбуватися у цей день? Дійсно, підготовка до цього свята була дуже велика, тому що у нас День прапору України і День Незалежності. Обов'язковою частиною вже стало військовий парад. Да. Тим паче 30-річчя в цьому році. І військові Воєнно-Морські Сили України підготували для горожан такий, мабуть, сюрприз, тому що справді проходить репетиції, що вже дуже дивовижно виглядає. А от 24 числа о 10-й годині на пляжі Лонжероні буде основна локація, основна трибуна, де можна буде наблюдати от всі ці дійства. Тобто на Лонжерон можна приїхати зранку о 10-й годині, зайняти місце там о 9-й десь? Краще раніше, тому що о 10-й вже буде багато людей. Я так думаю, що буде перекриття поліції і буде обмежений допуск, тому що дуже багато буде гостей, офіційних осіб. Тому заздалегідь бажано приїхати, знайти собі зручне місце, де можна зробити фото гарно і наблюдати за цим дійством. Для нас це теж частина сюрприз, тому що ми не знаємо всіх технічних моментів, це більш військова частина. Ну, так, да. Але ми сподіваємося на щось грандіозне, тому що, наскільки я знаю, буде і трансляція з Києвом. Ми будемо наблюдати, як це буде проходити в Києві, будуть екрани. Там грандіозний парад військовий буде. Так, і потім ми будемо проводити вже свій з участю дуже різної техніки. Тому сподіваємося. Тобто будуть і літаки, наскільки я розумію, будуть і кораблі військово-морські, і пограничники, всі будуть абсолютно. Всі будуть задіяні, і це буде щось таке неймовірне, я вважаю, для нас. Ну і демонстрація сили нашої армії, наших військових. Дякую. Ну це буде така військова частина, а цивільна частина, ну вона завжди якось, ну довше, да, бо, ну що там військова частина? Постояв, подивився, мощ почув, гуркіт все, а потім пішли вже танцювати, плясати, слухати концерти. Ось цивільна частина у центрі міста, що це буде? Цивільна частина дуже велика, не один місяць ми підготувалися до неї. Був вона вже потрошечки йде, бо ми бачимо там концерти. Так. Був созданий оргкомітет і в Одеській області, і в місті Одесі. Ми багато заходів і разом робили, і кожен свої заходи. От по розпорядженню міського голови десь біля 40 різних заходів. Навіть так. На День Незалежності. Це не один день, інколи заходи до вересня місяця будуть продовжуватися. І якщо ви не проти, от основні заходи я хотів би розповісти. А якщо когось буде інтересувати більше от такий обширний графік заходів, на сайті місця є повне розпорядження і графік всього абсолютно, що буде проходити в місті Одесі. Ну найцікавіше, ось таке. Записуємо. Найцікавіше, що вже почалося, сьогодні проходило, це фестиваль «Акація Фест». 20 серпня, 12 година, воно пройшло, дуже гарний захист, виступи дітей, колективів. Все було супер. І такі дуже нова подія інтересна. Це інноваційна виставка «Імерсійний світ» Тараса Шевченка, яка проходить з 20 серпня по 12 вересня в арт-центрі Віри Холодної, французький бульвар 33. Імерсивна виставка – це така подвіжна виставка. Тобто якісь там твори, картини, вони будуть в динаміці. І це дуже таке сучасне, інтересне. Це поєднання цікаво. Історії і сучасних технологій. От про Тараса Шевченка. Я сподіваюся, що це дуже буде цікаво. Я сам хочу завітати до цієї виставки. Щорічна ініціатива, вона за окремим графіком, але міська рада завжди приймає участь в організації, це вишиванковий фестиваль. Да.
Наталія Мажарова зі своєю командою, і ми допомагаємо і технічними засобами, і організаційними в проведенні. Всі так. В вишиванках буде дуже яскраво. Як так, це яскраво патріотично, і наша молодь, наші діти вивчають історію і привчаються до української культури. Це дуже важливо, і це дуже гарно. Ну і можливість приєднатися, придбати собі вишиванку, так, яку завгодно. Як мінімум вишиванку. Да? І з 21 по 24 серпня, то є завтрашнього дня, вони починають. І традиційно до цих заходів входять масовий диктант з української мови. Да. Біля Дюка 22 серпня з 17.30 до 20.00. Учні сідають і пишуть український диктант. Ну, учні, тобто і я можу, і ви можете сісти. Тобто всі захочі, ну, якщо ми... Ну, в той день всі учні становляться, всі можуть перевірити. Згадуємо, що це таке, беремо чистий гаркуш і пишемо. Починаємо писати на українській мові. Я вважаю, що це теж дуже цікаво і таке от щось особливе. Тим паче біля Дюка, таке історичне місце. Коли ще ми так зможемо. Написати українською мовою, це дуже гарно. Також будуть на них проводитись і акція пам'яті, це пам'ять до тих людей, які боролися за незалежність України. Свічками буде викладатися карта України і, так сказати, пригадувати тих, хто захищав і захищає незалежність України. Да. Це дуже така важлива теж подія. 22 серпня з 20.00 до 21.00. Приморський бульвар. Також такою цікавою подією масштабною – це урочисте підняття державного прапору на Потьомкінських сходах. Це 30-метровий український флаг, який буде от на Потьомкінських ступенях розгортатися. Величезний флаг, так. Так, і кожен може прийняти в цьому участь, в допомогти його розгортати, да. Звісно, так. Да. Також буде проходити вишиванковий ланцюг 24 серпня. Ну, це просто така вишиванка, ланцюг. Після того, як придбаємо її на вишиванковому фесті. Або вже є, або придбаємо. Вже є. Вдягнули, прийшли, в ланцюжок встали. От я мрію вже собі придбати. Я сподіваюся, що на цьому вишиванковому фестивалі я це зроблю, теж буду в вишиванці. Так, це буде дуже красиво. І після цього, після оцих всіх дійств, відбудеться 24 серпня в 16.30 автопробіг до Дня Незалежності України. Всі ті, хто приймали участь у диктанті, у концерті, переміщуються до парковки міської ради. Це вулиця Лонжероновська у вуглу Пушкінської. І от туди буде стартувати цей автопробіг вулицями міста, і потім вертаються обладно на цю локацію. При цьому я хочу сказати, що всі 4 дні – це вихідні дні, тому це буде пішохідна зона. Тобто, все ж таки, треба нагадати всім людям, які живуть у центрі, які намагаються доїхати до центра, що у зв'язку з тим, що зараз у вівторок свято, то і у понеділок, і у вівторок вихідні дні, а стосовно до цього – центр пішохідний буде субота, неділя, понеділок, вівторок. Та вівторок. Да, це треба обов'язково запам'ятати, бо я розумію, що є люди, які не працюють цей день, бо не працює підприємство, а є люди, які працюють у цей день. Частних підприємств. Да, і... Да, да. І якщо ви все ж таки звикли до того, що у понеділок, вівторок ви можете приїхати на власній автівці до свого офісу, нагадаємо, що весь центр буде пішохідний, як він у суботу та неділю, так буде і у понеділок, вівторок. Пам'ятайте, будь ласка. Тому від міської ради вибачаємося, мабуть, за незручності для тих, хто працює, але просимо от спланувати так свій графік і свою логістику, щоб це було максимально комфортно і вибрати час, щоб поставити машину, припаркувати та прийти до свого офісу. А для тих людей, які відпочивають, таких людей в Одесі багато, це і різні міста, і різні держави, для них будуть ось такі 4 дні свята в центрі міста. Абсолютного. Да. Скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо у минулому році, завдяки тому, що у Києві був Київ був закритий на карантин, Одеса була відкрита, дуже багато київлян приїхало у нас до свята. Чи готуєтесь ви у цьому році до того, що будуть такі от пробки на в'їзд в Одесу 50 кілометрів, чи буде там дуже багато туристів? Готується міська рада якимось чином приймати цих гостей? Так, ми проводили одну нараду з представниками поліції, і всі розуміють, яка кількість людей може бути, тому що у нас вже кінофест триває,
У нас День Незалежності, і потім все це перейде до Дня Города. Тобто у нас, от, мабуть, такий от тиждень, чи от скільки... Спекотний тиждень. Спекотний, да. І все це направлено до того, щоб от гості нашого міста, київляні, інші міста, всі, хто буде, щоб вони приєдналися до свят. Так, ми розуміємо, що це буде багато транспорту, багато машин, і поліція, я сподіваюся, тут зробить максимум, щоб зробити комфорт і безпеку для тих людей, які будуть приїхати. Приїжджати до міста Одеса. Давайте повернемося до 24 числа. Наскільки я розумію, там буде ще величезний концерт на Потьомкінських сходах увечері. Так, та сцена, яка от була на кінофесті, вона залишається на Потьомкінських сходах, і вона буде використовуватися для концерту на Приморському бульварі. Концерт починається з 19 години, 19.00, тому що на сайті було до того 18 годин, але трошки перенесли, вирішили трохи перенести для того, щоб більше було підготовки для артистів. Артистів буде дуже багато. Основні артисти – це Наомі і Онука. Буде ще багато гуртів і буде ще один український гурт, але за умовами договору з гуртом ми не можемо розповідати. Тому це буде такий сюрприз для містян, от дуже популярний український гурт, який буде виступати. О, слухайте, ну заінтригували. Все, треба йти слухати, що це буде. Чесно, я сам не знаю. От, Ну це договір. Підписали, так, все, мовчки. Мовчки, так. Ну, але сюрприз це завжди приємно. І я думаю, що це буде така подія не гірше, ніж День міста. Ну, слухайте, у нас, бачите як, наприкінці цього місяця, на початку наступного місяця, одні сплошні концерти. І це добре, бо приїхала величезна купа туристів, є величезна купа одеситів, містян, які, ну, все, ми не можемо жити у ситуації, коли все закрито, ми хочемо жити, веселитися, ми розуміємо, що величезне свято 30 років незалежності, тобто треба його якось, ну, відсвяткувати так, щоб наступні 30 років згадувати, як було весело. Тому всі на концерт, починається о 19-й, потім завершення це буде фейерверк. Завершення буде обов'язково фейерверк, тому що, ну, таке велике свято, неможливо без фейерверку. Ну, я ще так бачу по тим заходам, які ми проводимо, що от фейерверк – це така частина, коли і дорослі, і діти ждуть з нетерпінням. І це дуже такої ярке подія. І в цьому році на це свято і воно буде ще більш масштабне, більш гарне для одеситів. Тому я от вважаю, що всі повинні залишити до кінця, дочекатися до цього фейерверку та зняти на свої телефони, сфотографуватися і взагалі-то подивитися на цей яскравий салют, який буде проходити. Я вам скажу секрет, такий невеликий секрет. Так. Є одесити, які живуть у центрі міста, і а не тільки у центрі міста, є одесити, які приїжджають виключно подивитися на фейерверк. Які знають, де є місця вільні, де можна не у натовпі подивитися, а відійти там на тому мості стати, на тому перехресті стати, і ми будемо бачити фейерверк. Тож вони приїжджають, не лізуть у натовп, стоять, чекають, бо вони не знають, коли закінчиться концерт. Ніхто не знає поки Ніхто що. Не знає, навіть ми не знаємо. Да, тому після 22-ї, десь після так. Після 22-ї години. Да. Єдине, що можу сказати, що буде відбуватися з морського порту, тому дуже багато локацій, де його буде видно, і з Думської площі, і, мабуть, там, із посілка Китовського. Трошки його буде дуже гарно видно, тому всі, хто вважає цього подивитися, ніхто його не пропустить. І з лонжерону його буде видно, зі всіх боків. Хто останеться на параді. Так, да, то... після того полежав, трошки засмагав, прокинувся, о, вечір, салют, а ось і він, салют. Наскільки, знов-таки, я розумію, кожного разу, коли таке свято велике, коли концерт у центрі міста, після того міська влада організує підвіз по домах, тобто продовжує роботу громадського транспорту, і будуть якісь автобуси, які будуть розвозити людей по домівках у спальні райони. Так, будь-яке велике свято, і День міста, і Новий рік, завжди департамент транспорту організовує так логістику, щоб всі люди, які залишились в цей пізній час в центрі міста, могли доїхати в будь-яку точку міста. Тому і в цьому році це теж буде організовано, ці автобуси, які от розвозять по всьому. Знов таки можна зайти на сайт міста, мені здається, на сайті міста да, є да, вся інформація виключно, але це обична Соборна площа і інша локація, от, конечно, да. Кінцівки,
транспорту. Ну, я сподіваюся, що ми перший міський обов'язково про це розкажемо, тому знайте, що буде інформація обов'язково і буде багато. І все, скажіть, будь ласка, ну, коли такий натовп туристів, коли такий натовп містян, які їдуть, ми завжди знаємо, що приїжджають і якісь чиновники з Києва. Цього разу всі чиновники київські залишаються у Києві на свій парад, чи хтось приїде до нас? На жаль, але, мабуть, це правильно. Всі чиновники та багато військових з міста Одеси, ви не виїхали до Києва, справді, щоб зробити такий всеукраїнський великий парад. Багато от військових наших підвідрозділів теж відбули до Києва. І, ну, мабуть, це правильно. Тому таких от віб якихось гостей цей день не передбачається. Це більш, мабуть, на день міста, коли місто празднує день народження, ми приглашаємо іностранців, міста побратими, різні консульства, ну, і так далі. Ну, у цьому ми дякуємо вам, бо більше людей, ну, куди ще, да? А тут і так дуже багато всього. Ми і так розуміємо, що, ну, якщо слідкувати за соцмережами, ми бачимо, що дуже багато віп-гостей вже в Одесі. Це і люди, які приїхали на ОМКФ, на фестивалі, і люди, які приїхали до Свята Незалежності, їх всіх фотографують. Це і зірки кіно, і зірки музики зі всього світу приїхали. І це дуже добре, що можна побачити цих людей, які сьогодні бачили там зірку кіно, яка приїхала і катається просто на самокаті. Зробити селфі з ним. Так, да, зробили селфі, або просто їдь собі потрошечки, їдь, і все нормально. Дякую, що приїхали до нас. Гаразд, це теж дуже величезне запитання. Чи допомагає Київ у цьому році підготувати оце свято? Бо я розумію, що це величезні кошти. Чи все Одеса робить за свої бюджетні кошти? Одеса, як орган місцевого самоврядування, от міська рада за свої кошти робить ці події, які будуть відбуватися, але є ще обладміністрація, вони теж свої заходи придумують, тому от місто Одеса та обладміністрація спільно роблять ці заходи, які будуть проводитися в місті Одесі. Ох, я вже чекаю на це свято. Ну, чекаю, знаєте, чому? Я у центрі міста живу і чекаю на те, що все ж таки люди, які будуть приїжджати, вони будуть розуміти, що це не просто свято, коли випали, потанцювали і все, а це все ж таки свято незалежності. Свято, коли треба пам'ятати людей, які і до сих пір боронять Україну, і люди, які поклали своє життя для того, щоб все ж таки була незалежність з нами. І мені здається, що, ну, одна справа – це свято День народження Одеси, коли, ну, всі ти трошечки сп'яніли від радості, да? А коли свято Незалежності України, мені здається, що, ну, треба бути трошечки інтелігентнішим. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, ну, не пийте так багато, бо буде жарко, і ви будете такі. Ні, пийте, але да, потрошки. Це свято. Да, це свято, потрошки. Потім приїхали додому, і все нормально, можна вже трошечки випити. Ну і, наскільки я розумію, 4 тисячі поліцейських будуть захищати у цей день місто, у центрі міста, і нас, громадян. І ми сподіваємося, що все буде добре, що і поліцейські будуть в нормі, і ми будемо триматися. Ну, поліція завжди дуже гарно виконувала свої обов'язки. І в тому році, коли в режимі карантину такого більш жорстко проводили День міста, і все було дуже гаразд. І зараз, користуючись можливістю, я прошу всіх, все ж таки, карантин хоч і в зеленій зоні, але він триває, і дуже відповідально відноситись до свого, до здоров'я та здоров'я оточуючих, та брати з собою маску. І якщо ви хворієте або себе погано відчуваєте, все ж таки не виходите в натовп, тому що це наше здоров'я нашого міста і нашої країни. І щоб потім у нас не було якихось карантинів знову. Щоб нас не закрили напередодні. Да. Ті, хто вакцинован, це упрощає ситуацію. Можна бути будь-де, будь-коли. Але для тих, хто себе погано почувається, все ж таки залишитися вдома, в кругу сім'ї. Мабуть, включити телевізор, я думаю, всі будуть транслювати, мабуть, і по вашому каналу будуть перший транслювати. Перший міський обов'язково буде транслювати, буде трансляція із центру міста, концерт буде, фейерверк буде. Навіть фейерверк можна буде подивитися з екрану телевізора. Саме так. Я дякую вам, ви знаєте, дуже багато всього, і день 24 число буде дуже веселим, дуже яскравим, дуже святковим, тому що ми всі ці роки чекали на незалежність, ось вона з нами є 30 років, і я сподіваюся, що нікуди не, вона не дінеться від нас, і будемо святкувати разом, разом з вами, разом зі всіма, хто приїде у вишиванці, буде молодець, хто приїде без,
Може, буду придбати. Може, буду придбати. Або просто так. Треба просто святкувати. Так. Я дякую вам за те, що були з нами. Дякую. Ну, і зустрінемось десь там у вишиванковому ланцюзі, мені здається. Але, або, мабуть, на диктанті. Або, мабуть, на диктанті. Тож, не забувайте, якщо у вас є бажання відсвяткувати День Незалежності, ну, якимось дуже несподіваним чином, то заходьте на сайт Одеської міської ради, заходьте на сайт офіційного міста, дивіться, там написано буде все про все, коли все відбудеться, де все відбудеться. Ще раз нагадаю, що у центрі міста у понеділок, у вівторок працює продовження пішохідного центру, це обов'язково, треба нагадати. Якщо ви їдете у вівторок на концерт, то знайте, що центр буде перекритий. Бо, по-перше, концерт, по-друге, це буде пішохідний центр, тому обов'язково дбайте про себе і про свою автівку. Ну і нагадаю, що директор департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради Олександр Жильцов сьогодні був у нашій студії. Ми бажаємо вам теплого вечора і до наступної зустрічі на Першому міському.